Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами вихідних і понеділка 3 листопада. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Корифей української дипломатії. В Центрально-міському районі відкрито меморіальну дошку на честь нашого земляка Геннадія Удовенка. Стоп-інсульт. У Кривому Розі пройшла профілактично-просвітницька акція із запобігання серцево-судинним хворобам. Тимчасово Криворізький. До нашого міста переведено Національний університет економіки і торгівлі з Донецька. Новий ярмарок у парку Артема. Голубівники з 16 міст України та з-за кордону з'їхалися на виставку пернатих до Кривого Рогу. Березовий гай. 400 беріз та дубів посадили криворізькі активісти в парку імені газети «Правда». Осінній вальс. Цьогорічний хореографічний сезон в ДП «Овація» прикрасив фестиваль «Танцююча осінь». Він стояв біля витоків створення незалежної України, представляв Україну в ООН. Пам'ять про українського дипломата, державного і політичного діяча, корінного криворіжця Геннадія Удовенка в рідному місті вшанували відкриттям меморіальної дошки. Цієї суботи урочисто відкрито меморіальну дошку на честь корифея сучасної української дипломатії, екс-міністра закордонних справ, голови сесії Генеральної асамблеї ООН Геннадія Удовенка. Її встановили на будинку номер 11 по вулиці Першотравневій. Тут з 1944 по 1954 роки мешкав відомий криворіжець. Удовенко, як молодий чоловік, воспитаний після війни на патріотичних чувствах и потом на восстановлении Кривбаса, на трудовых чувствах, значит, закончил первую школу, поступил в университет Шевченко на юридический факультет международных отношений. Закончивший его сразу в 54 году направили работать в село председателем колхоза. Тогда такая была форма, и он 3 года работал в Киевской области. Потом вернулся на дипломатическую работу и прославил нашу Украинскую республику на весь мир и Украину как независимую державу. Увіковічнити його пам'ять вирішили інститути громадянського суспільства. Серед них Асоціація комсомолець Кривбасу, Союз споживачів України, Центр захисту дитини, газета «Єднання поколінь». Підтримала ініціативу влада міста і Центрально-міського району. Кривий Ріг шанує своїх кращих представників, а його мешканці пишаються ними, зазначив заступник голови Центрально-міської райради. Мені хочеться сказати особливо великі слова благодарності і Дмитрію Петровичу Степанюку, Сергію Володимировичу Нежницеву і всім учасникам цього великого движення «Не першу доску ви відкриваєте». Спасибо вам. І ми знаємо, що ви будете продовжувати це движення. Відкриття меморіальної дошки стало подією для рідних Геннадія Удовенка, його сестри та племінниці. Несмотря на должность, которую он занимал, высокие должности в правительстве Украины и в последующие годы, все и деловые качества, он был очень добрым человеком, и я его очень люблю, потому что это самый солнечный человек, которого я знала очень близко. И я ему благодарна за ту поддержку, которую он оказывал нашей семье. И он интересовался всеми делами нашей семьи, несмотря на то, что у него были весьма важные проблемы. Завершилися урочистості покладанням квітів до меморіальної дошки. Щорічно інсульт стає причиною 6 мільйонів смертей в усьому світі. Тільки в Україні щороку реєструється понад 100 тисяч випадків цієї хвороби. Експерти стверджують, що заходи профілактики можуть значно зменшити ризик розвитку серцево-судинних хвороб. З такою метою в країні відбуваються соціальні акції, покликані привернути увагу людей до свого здоров'я. «Стоп-інсульт-2014» – так називається державна акція, присвячена визначенню основних факторів ризику розвитку інсульту серед населення. Сьогодні всі бажаючі можуть визначити свій артеріальний тиск, виміряти рівень цукру в крові та отримати кваліфіковану медичну консультацію. Стабільна циркуляція крові забезпечує нормальне функціонування головного мозку людини. Раптова зупинка подачі крові і кисню в тканини і клітини мозку може викликати інсульт. Инсульт – это достаточно серьезная проблема в здравоохранении на сегодняшний день, потому что относится к категории острых нарушений мозгового кровообращения.
Причины могут быть совершенно различные, и самая главная причина – это повышение артериального давления, это атеросклеротические поражения сосудов, это сахарный диабет, это курение, это прием алкоголя, это малоактивный образ жизни. На державному рівні стратегічним напрямом у профілактиці захворювань серцево-судинної системи є активне виявлення осіб, що потребують лікування. За підтримки громадської ради МОЗ України, офіційного партнера проєкту однієї з фармацевтичних компаній України та Криворізького центру здоров'я, у місті цими вихідними кількасот людей взяли участь у акції «Стоп інсульт». Проект «Остановим инсульт вместе» проходит в Украине уже 8-й год подряд. А в этом году мы как никогда чувствуем то, что пациентам необходимо оказать как можно больше внимания и поддержки. А в 2014 году мы решили расширить географию проекта. То есть, если раньше это было 6-7 городов, в этом году это 15 городов Украины. Свою миссию в этом проекте мы видим в том, чтобы как можно больше людей чувствовало себя как можно лучше. Вимірювали тиск та рівень цукру у крові і одразу ж надавали консультації криворіжцям працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. У нас існує проблема з повищеним давленням. І от буквально я щоденно приймаю определенные таблетки от давления. Очень полезная акция. Вот измерил содержание сахара в крови нормальное. Вот с давлением есть определенные проблемы. Ну, конечно, все печально. Очень печально. Но деваться некуда. Будем лечиться. Даже не ожидала, что давление обычно я дома сама меряю, то оно намного ниже у меня почему-то получалось. Лікарі наголошують, головною причиною інсульту є неконтрольована артеріальна гіпертензія. Хвороба підкрадається непомітно. І часто люди усвідомлюють це, коли симптоми більше, ніж очевидні. Тож медики, у тому числі й через такі акції, закликають усіх зважати на профілактику, адже хворобу краще попередити, ніж потім боротися з її тяжкими наслідками. Воєнні дії на сході країни змушують тисячі українців, які не підтримують політику самопроголошених республік, змінювати місце проживання. У зв'язку з цим молоді мешканці східних областей країни змушені шукати можливості отримувати вищу освіту деінде. Що чекає студентів та викладачів Донецького вузу з тимчасовим переведенням в Криворізький навчальний заклад, знає Софія Скиба. Відтепер у приміщенні Криворізького державного комерційно-економічного технікуму знаходиться не лише навчальний центр Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Туган Барановського. Після підписання міністром освіти і науки України наказу про зміну місця знаходження вишу з понад 90-річною історією, понад 30 викладачів вже переїхали у Кривий Ріг. В настоящий момент сюда переехала только та группа людей, которая обеспечивает начало учебного процесса. С сегодняшнего дня у нас уже начинается учебный процесс в дистанционной форме. Мы имеем базу данных о студентах свыше 1000 зарегистрировавшихся. И фактически 90% профессорско-преподавательского состава переезжают вместе с нами. Я имею в виду 90% остепененного состава. Почти все доктора наук, даже в преклонном возрасте, собираются начинать работать в Кривом Рогу с 1 февраля в очной форме. За прогнозами виконуючої обов'язки ректора, у нашому місті зможуть розмістити їхніх студентів. Нині це питання узгоджують з керівництвом Криворізького національного університету. Точну цифру студентів назвати складно, проте кажуть, найпевніше втратять саме першокурсників. На первый курс уже поступали дети тех людей, которые понимали, что возможен вариант, что придет ДНР. Большинство студентов являются украинскими гражданами. Они себя национально идентифицируют, в общем-то хотят получить украинские дипломы, понимают, что то, что происходит в Донецке и в Луганске, это действительно несправедливо, неправильно, это захват нашей родины. В Донецке очень сложно, потому что каждый день мы контактируем с Донецком, с теми преподавателями, которые там еще остались, и начинают уже угрожать, в первую очередь угрожают, что будут забираться квартиры. Частина викладачів, які сьогодні займаються організаційною роботою перед початком навчання, проживають у готелі комерційно-економічного технікуму. Тут і працюють, і харчуються. Інші поки що змушені винаймати квартири за власний кошт. Переїжджаємо з родиною. В мене, наприклад, маленька дитина ще 8 місяців. Тому якось дуже складно це зробити. І якщо б нам надавалися якісь такі помешкання, де ми могли поселитися спочатку, там на деякий термін, незначний, мабуть, там на неділю, на тиждень, поки ми знайдемо квартиру, це було б дуже добре. Основні учасники навчального процесу, студенти, вже чекають на приїзд своїх колег з Донбасу. Ми раді їх приймемо тут, тому що це заведення дуже гостеприимно, відноситься і до новичків.
Поэтому, пожалуйста, мы будем рады помочь им в учении и реабилитироваться здесь, как в обществе. Это будет как их родной дом, в принципе, и они смогут почувствовать себя как дома в Донецке. И я думаю, у них проблем здесь не будет с общением, так как у нас очень приветливые люди и в техникуме, также ученики и учителя, и все будут им рада помогать. Здесь нет политических стычек, мы не обсуждаем политику, мы за мир. Наприкінці жовтня прокуратура Кривого Рогу направила до суду обвинувальний акт за фактом торгівлі фальсифікованим спиртним. Збував таку горілку місцевий підприємець. Подробиці в наступному коментарі. 30 жовтня 2014 року прокуратурою міста Кривого Рогу направлено до суду одного із судів міста Кривого Рогу обвинувальний акт у кримінальному провадженні по обвинуваченню фізичної особи-підприємця у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. У ході проведення досудового розслідування прокуратурою міста погоджувалось клопотання слідчого про проведення обшуку. За результатами проведеного обшуку за місцем здійснення підприємницької діяльності, а також його авто, на якому він незаконно транспортував незаконно виготовлені алкогольні напої, було виявлено та вилучено слідчими за підпроцесуальним керівництвом прокуратури міста Кривого Рогу понад 120 літрів незаконно виготовленої алкогольної продукції. За вчинені злочини фізичній особі-підприємцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією та знищенням незаконно виготовленої продукції, а також обладнання для її виготовлення. На «АрселорМітал Кривий Ріг» стартує четверта хвиля добровільного звільнення. Про це повідомляє корпоративне видання підприємства. Від сьогодні приймаються відповідні заяви. Самі ж звільнення розпочнуться з 27 листопада. Участь у програмі можуть брати ті, хто відпрацював не менше як 3 роки. Сума виплат залежить від стажу роботи та категорії і становитиме від 25 до 70 тисяч гривень. Адміністрація може відмовити працівникові у разі, якщо його звільнення порушить функціонування структури, в якій він трудиться. Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. Новий ярмарок у парку «Артема». Голубівники з 16 міст України та з-за кордону з'їхалися на виставку пернатих до Кривого Рогу. Березовий гай. 400 беріз та дубів посадили криворізькі активісти в парку імені газети «Правда». Осінній вальс. Цьогорічний хореографічний сезон в ДП «Овація» прикрасив фестиваль «Танцююча осінь». Цієї суботи вже в 7 в нашому місті проходила військово-патріотична гра «Джура». Які навички демонстрували команди – дивіться далі. Шикування, підняття прапора, хвилина мовчання у пам'ять про загиблих у ході АТО бійців – так розпочалася загальноміська військово-патріотична гра «Джура». В цьому році ця гра присвячена пам'яті загиблого козака Інгульської паланки в зоні АТО Іллі Гайдука. Головна мета цих конкурсів – це виховання військово-патріотичного духу в нашій молоді, як ви бачите, це дуже потрібно нашій державі, особливо сьогодні. Наразі тривають показові виступи козаків Інгульської паланки, а за кілька хвилин самі школярі матимуть змогу продемонструвати свої навички військової підготовки. У грі взяли участь команди 95-ї гімназії, шкіл номер 68, 4, 120, 122 та 31. Програма змагань була доволі насиченою. Подолання смуги перешкод, гирьові вправи, перетягування канату, стрільба, метання гранати та збирання-розбирання автомата. Спробували свої сили й журналісти телеканалу «Рудана». Результати далекі від нормативів, тож попрактикуватись не буде зайвим. А от школярам ця справа до душі. Я участвую в перший раз. Да, мне интересно, так, интересуюсь военной тематикой, интересно вот эти всякие эти мечами там, как дерутся. Это очень полезно, особенно для нашего поколения, потому что современная молодежь не знает, что такое военная подготовка. Ощущение непередаваемое, так сказать. Ну, мне нравится здесь происходящее, то, что нам устроили. Я думаю, это полезно, так как происходящее в нашей стране актуально таким мероприятия. Учасники засвідчили доволі високий рівень підготовки і неабияке бажання перемогти. Та формат змагань вимагає назвати переможця. Ним стала команда 95-ї гімназії. Голуб – птах миру. Таку назву має регіональна виставка-ярмарок голубів та інших видів птахів і тварин
присвячена 70-й річниці визволення України. Зібрала вона в парку імені Артема птахівників з різних куточків України та гостей з-за кордону. Крилату екзотику бачила і наша знімальна група. Суботнім днем всі алеї парку імені Артема були заставлені клітками та вольєрами з голубами, качками, фазанами, павичами, папугами та іншим декоративним птацтвом. Сюди своїх пернатих підопічних на виставку ярмарок «Голуб Птахмиру» привезли заводчики з 16 міст України, а також із Росії та Молдови. Навіть є сьогодні у нас тут і такі рідкі види, як, скажімо, восточні і северные утки привезли сегодня, впервые мы их увидели. Есть птицы привезли с Индии, есть из Пакистана, с Турции. То есть коллекция все время увеличивается. І наші голубіводи не стоять на місці і розводять нові породи. Головними героями, на честь яких і названа виставка, були голуби. Своїх птахів миру привіз на ярмарок голубівник із Мелітополя Валерій Коваленко. Чоловік займається розведенням голубів вже багато років. Цьогорічна виставка-ярмарок для нього не перша. Я розвожу мелітопольських голубів. Ось це порода іменно мелітопольських голубів. Це різновидність ніколаївських. Є ніколаївські, кіровоградські, донецькі, а це мелітопольські. Ну, всі вони, будемо говорити так, близькі родственники, тільки небольшое отличие. Зараз, взагалі, це діло вже нашого покоління. Молодежь в більшості своєму сидить за комп'ютерами і мало інтересується голубями. А у тваринному арсеналі кіровоградця Віталія Садовенка не тільки крилаті друзі, але й пухнасті кролики. Кроліки, курочки, петушки, кохінхіни полосаті, брама куропачета, кроліки, новозеландці, серебро, європейське, полтавське. Такі ярмарки – важлива подія для любителів пернатих. Тут вони купують уподобаних птахів, а також діляться досвідом і спілкуються між собою. Приїхав з Кременчуга, приїхав подивитися, купити приїхав, ну, пообщатися, знайомих багато. Заряджаюся, от заходжу і заряджаюся. А ще багато радості птахи і звірята дарували наймолодшим відвідувачам виставки. Діти гладили кроликів, дивувалися величезним птахам, слухали спів пернатих. Пусть вона вчиться, ну, імітувати звуки животних, ну, це полезно для діток. Виставку ярмарок такого масштабу представники Криворізької організації голубівників планують провести і наступного року. Приглашаю всіх займатися розведенням птиць. На сьогоднішній день ми говоримо так: голуб – це птиця міра. Людно в ці вихідні було і в парку Центрально-міського району. В парку «Правди» активісти і всі бажаючі висаджували дерева. Мешканці району прийшли до улюбленого місця відпочинку цілими сім'ями. Як центральна паркова алея перетворювалась на березовий гай, бачила Анна Паукова. Знавці ботаніки кажуть, що береза любить гуртковість, щоб якомога ближче, якомога більше берез на одній ділянці було розташовано. Що ж, дружня команда, дружній гурт фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу», великих і дорослих мешканців Центрального міського району і Кривого Рогу сьогодні цей процес організували на всі 100. Погожий недільний день якнайкраще посприяв проведенню акції, анонсованої фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» декілька тижнів тому, коли на території парку «Правди» саджали граби. Усе зійшлося – і погода, і компанія, і настрій всіх учасників. Природа – хорошо, тепло, сонячно. Робимо поджу, саджаємо дерев'я. Просто приїхали сюди на прогулку, якраз застали цей момент. Такі красиві, давай, давай. В білих шапках, в білих куртках. Не боїтеся зматися? Ні, не боїмося. У нас хороший порошок. Я думаю, на пару літрів кислорода кожен день в місті буде більше. Це ж теж плюс. Дітей багато, з лопатами багато. Ось що найголовніше. Ні з комп'ютером, ні з мишкою, ні десь там ерундою займаюся, займаюся полезним ділом. Близько 400 берез та червонолисних дубів. Саме стільки молодих саджанців вдалося посадити у неділю в парку «Правди». Із справою впоралися досить швидко, адже над одним деревцем працювали в 2-3 пари рук. Дівчата й діти підтримували тендітні стовбурці, чоловіки ж відповідально виконували основну роботу.
Когда что-то делаешь, создаешь своими руками, садишь, пишешь, читаешь, это приносит удовольствие. Люди делятся, наверное, на тех, кто получает удовольствие от удовольствия, а я получаю удовольствие от того, что я делаю это удовольствие. Увесь процес відбувався під чітким контролем та інструктажем тих, хто розуміється на цьому. Планируется еще, скажем, сюда и хвойных высадить, так как береза осень любит соседство хвойных. Ну, то есть планы у нас, если будут у нас такие помощники, то я думаю, что мы осуществим все наши планы. Это очень нужно, мы любим гулять в этом парке, замечательные места, я думаю, что березка приживется, да, Марчик? Приємно, що працювало одразу декількома поколіннями. І ті, хто пам'ятає це місце як парк своєї юності, і ті, хто й не пам'ятає цей парк іншим, бо ще зовсім маленький. Це добре забуте старе, я вважаю. Таке має відбуватися як можна чаще і як можна в більших містах. Я вперше закопаю своє дерево. Потім буду приходити дивитися на березу. Я тут виріс і... Приятно сейчас наблюдать, что за последние годы парк начал оживать, преображаться, а не то, как был уже заброшенный. То, ну, как житель района считаю, что надо помогать ему оживляться. Здесь играл я, в свое время вырос, хочу, чтобы мои дети здесь выросли, чтобы питомцу здесь удобно было. Не ешь микрофон. Руденівський мікрофон залишився неушкодженим. А от найактивнішого собаку заходу до процесу висадки не допускали, попри наполегливе його бажання. Наостанок на усіх учасників толоки чекала не тільки смачнюща запашна уха, зварена на свіжому повітрі, але й неабияка символічна знахідка. Подкова, это на счастье. Расскажите, где вот здесь? Вот здесь, как раз начали засыпать яму и как раз нашли подкову. Не только березки, сам парк счастливый. Сам парк вообще, да, гарантированно. А это аллея березовая и березовая роща такая. Это роща. Да, будет вообще прекрасный. Радовать глаз абсолютно всем. Ну что ж, відтепер у счастье парку, правда, мы не сомневаемся. 1 та 2 листопада увесь танцюючий Кривий Ріг зібрався в ДП «Овація», аби позмагатися за звання найкращого хореографічного колективу міста. Слідкували за напруженою боротьбою і першими дізналися ім'я переможця наші кореспонденти. Цієї неділі у ДП «Овація» прийшов гала-концерт міського відкритого фестивалю хореографічних мистецтв «Танцююча осінь». Захід є традиційним, адже проводиться уже 11-й рік поспіль. Цьогоріч, незважаючи на складну ситуацію в країні, до Кривого Рогу приїхали 25 колективів з 5 міст – Кіровограда, Марганця, Броварів, Олександрії та Охтирки. Загалом кількість учасників сягнула позначки в 400 чоловік. Змагалися вони у 4 вікових категоріях та у стількох же номінаціях – народні, бальні танці, сучасна хореографія та театр танцю. Член журі, суддя фестивалю В'ячеслав Гуров вважає гарною традицією приїздити восени до Кривого Рогу і робить це уже вшосте. Чесно говоря, організація як була на рівні, так вона і залишилась на вищому рівні, тому що я їздив і по Європі, і ви знаєте, є варіанти намного скромніше, бідніше, скудніше. Поэтому здесь, дай Бог, чтобы этот фестиваль еще имел, продолжался и продолжался. Є серед членів журі дебютант. Молодий, але дуже талановитий фіналіст шоу «Танцюють всі» Ілля Падзіна. Сам він зізнається, що оцінювати учасників Криворізького конкурсу надзвичайно складно. Іноді було складно оцінювати, тому що, в принципі, є колективи, которые достаточно сильные, которые уже профессиональные, есть коллективы, которые еще аматорские, да, которые на каком-то среднем уровне. И вот между ними кто-то уже выигрывал больше артистизмом, кто-то больше выиграл своим профессионализмом. И в этом плане вот у нас были некоторые, чтобы разногласия, но каждый держался своего мнения, чтобы все-таки лучший, да, победил в такой-то такой номинации. Щорічно фестиваль проходить за підтримки міського управління культури і туризму та Жовтневої райради. Всі конкурсанти були нагороджені дипломом учасника, а колективи, що посіли призові місця, отримали кубки та побутову техніку у подарунок. Ми сьогодні безперечно вдячні кожному учаснику, кожним батькам наших діточок. Ми сьогодні безперечно вдячні керівникам творчим. Ми сьогодні вдячні членам журі за їх відданість нашому фестивалю, за їх високий професіоналізм, за те, що вони щедро діляться своїм досвідом з нашими учасниками. Тож ми ще раз
Бажаємо вам, шановні діти, шановні учасники, яскравих творчих нових виступів. Нехай здійснюються ваші мрії. Майже всі колективи міста, що брали участь у змаганнях, посіли призові місця. Гран-прі фестивалю у Криворізького ансамблю естрадного танцю «Сузір'я» ДП «Овація». Повезли нагороди додому і учасники фестивалю з інших міст. Та найціннішим здобутком і Криворізькі, і приїжджі колективи вважають набутий досвід та приємне спілкування. Враження завжди неймовірні. Ми сюди їздимо завжди вчитись. Ми вже не перший рік і це наш улюблений фестиваль. Приїжджаємо сюди вже не перший раз. Дуже подобається. Атмосфера, організація, сцена. Другі колективи, дуже цікаво подивитися, як інші колективи виступають. Учимося у них, дивимося на помилки. Ну і у себе ми дуже довго готувалися до цього, щоб не підвести своїх руководителів, свій город, як би виступити достойно. Ми вчора виступали, нам подобається, як публіка нас зустрічала, як нам аплодували. Ми вдохновляємося этим, нам дуже тут подобається. Да. Сама атмосфера фестивалю дуже приємна і дуже дружелюбна. Дуже підтримують нас. Такі осінні етюди прикрасили перші листопадові дні в нашому місті. З вами була Ірина Зінченко. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі «Рудана».